Керівник хору імені Верьовки Зиновій Курінець готовий звільнитися, якщо так вирішить профільний міністр. Про це він заявив в ефірі одного із телеканалів. Курінець показав смс із погрозами, у яких йому радять написати заяву про звільнення і обіцяють, що хата горітиме. За його словами, заради збереження колективу він готовий взяти на себе всю відповідальність за скандальний виступ ансамблю із кварталом 95. П'яті просить не позбавляти хор державного фінансування.